Івачівська водойма є природозаповідним об'єктом загального користування, пояснюють в екологічній інспекції. Доступ до води має бути відкритий і вільний для усіх охочих порибалити чи відпочити. Натомість люди огородили територію. Це є незаконно, тому що в даному випадку порушується як водний кодекс, так і земельний кодекс. Доступ до води повинен бути вільний. В даному випадку це є, по-перше, самозахват водного об'єкта, частини водного об'єкта, і незаконно встановлена сітка. Рибалки, представники громадськості, самооборони, автомайданівці почали розчищати берег Івачівської водойми. Вони знесли огорожі, позрізали гілки, які захаращували територію. Був представник з міліції, це дільничний інспектор, був юрист, які йшли вперед перед людьми і дивилися, ну, чи це дії законні чи незаконні. Підходили, питали, закону, закону, можна чистити, продовжуємо. Ну, відбувся народний гнів, так можна назвати, тому що люди не хотіли чекати, люди дзвонили, питали на гарячу лінію, скільки треба часу, щоб законно позносити ці незаконно поставлені забори. Ну, приблизно, якщо з тим, ну, з часом, десь до року часу. Ну, люди для рік раз часу чекати не хотіли, вирішили поприбирати самовільно. Ну, сказати, чи це законно чи незаконно, ну, не знаю. Але загрожати доступ до води ніхто не має права. Неодноразово браконьєри на човнах тікали саме на ці загороджені території, кажуть в Тернополі рибоохороні. Як бачимо, от човен стоїть саморобний, без номерних знаків, не зареєстрований. Очевидно, що це був один із, як то кажуть, кущів браконьєрського вилову риби. А загородивши таким чином, немає доступу ні контролюючі органи, я вже не кажу, як я вже і говорив, про простих людей. Думки мешканців Івачева розділилися. Одні обурені тим, що не мають вільного доступу до води і вітають знесення огорожі. Інші такі дії називають злочином і скаржаться. Молодці, молодці, я тільки за. Я зле, що тут треба було об'яву написати, з села би ще люди прийшли, то багато проти, розумієте? Ну, дехто, звісно, кому викинули, то ясна річ, що вони проти того. А я тільки за. Як я не маю права перейти по березі? Ну, я взагалі-то думаю, що є право. Кожному, то є соціальний став. Чистиш, чистиш, тобі смітять, смітять. Ну для чого таке робити? Просто не культура, розумієте? А дехто собі загородив, бо думає, що йому все можна. Це є приватна територія, в якої є калітка, є вхід, є вихід. Я ніколи не закриваю, будь ласка, подивіться на ворота, замка немає, навіть вушок немає, щоб повішати замок. Але коли закрита територія, субота, хазяїв немає, самовільно розкрити територію і позрубувати оці дерева, які роблять захист від вітру, бо в нас дуже великі сквозняки, то це, вибачте мені, це вже злочин. 30 чоловік зайшло, чоловіків з бензопилами, з інструментами. Я в шоці. Тим часом вже на розчищеній території люди продовжують огороджувати берег. Зокрема, насаджують нові дерева. Пройшов день часу, вже бачимо нові насадження. Далі спеціально, не погодившись з ніким тут, самовільно насаджують, так, аби відгородити дану ділянку. Тільки почистили, зробили порядок. Ну от, скільки? Близько 20 одиниць свіжопосаджених дерев. Те, що прохід до Івачівської водойми частково звільнили, в Тернополі рибоохороні називають краплею в морі. Є ще чимало таких місць, де люди обмежили доступ до води. По Івачеву це тільки процентів, може, 20, це що зробили. Ще є багато місць, які в будущому теж люди будуть звертатися і будуть розгорожуватися. Це під селом Глядки, там дуже багато, практично все село загородило, під Малашцями багато є. Тут біля дамби, де раніше ми от зловили білінського чоловіка, також в нього незаконне загородження. Це все буде, ну, люди хочуть розгородити.